Вибух в Одесі. Чоловік жбурнув гранату під час побутової сварки. За словами очевидців, спочатку він ображав продавчиню нічного магазину. За неї заступилися двоє чоловіків, і коли забіяку спробували втихомирити, той дістав із кишені гранату і кинув в їхній бік. А потім ще й відкрив вогонь із травматичного пістолета. У обох чоловіків осколкові поранення. Нападник утік. Решетка закрита, одно окно. Ви представляєте, якщо б він підійшов, дай в окно це бросив. Він спочатку бросив гранату. А потім вже стріляв. Перед тому, що вони їх почали обзивати. В результаті вибуху до лікарні було госпіталізовано дві особи, яким надано медичну допомогу. Проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місця знаходження особи-злочинця та її затримання.